ви правильно торкнувся насамперед невакцинованих українців. Уряд вимушений посилити заходи карантину, щоб зменшити навантаження на медичну систему, а також стимулювати подальшу вакцинацію і виконання тих планів, які поставив перед нами президент України. Більшість змін стосується жовтої і відповідно помаранчевої зони, в якій зараз перебуває Полтавщина. Щодо роботи громадських закладів. Якщо раніше бізнес міг обирати моделі, по якій функціонувати, наприклад, працювати із обмеженнями, не перевіряючи безпосередньо ковід-сертифікати у відвідувачів, так, були певні обмеження щодо безпосередньо персоналу того чи іншого закладу, то тепер цього вибору немає. Тепер громадські заклади, заклади культури, спортзали, ресторани, басейни, масові заходи тощо можуть працювати за умови вакцинації всього 100% персоналу того чи іншого закладу. Мінімум однієї дози або наявності негативного тесту чи сертифікату про одужання. Це ж правило стосується і відвідувачів. Вони повинні бути вакциновані принаймні однією дозою або мати сертифікат про одужання чи негативний тест. Щодо роботи транспорту. У зеленій та жовтій зоні міському, внутрішньообласному та міжобласному громадському транспорті дозволено перевозити пасажирів у кількості не більше, ніж сукупна кількість місць для сидіння та 50% місць для стояння. Заклади освіти області зможуть працювати, якщо в них вакциновано вже не 80%, а всі 100% персоналу хоча б однією дозою. Всього на Полтавщині 1245 закладів освіти, із яких 100% працівників вакциновані мінімум однією дозою в 906 закладах. Водночас забороняється відвідування закладів освіти, якщо на самоізоляції перебуває більш як половина, тобто 50% учнів та працівників закладу.